Вітаю вас, шановні долиняни, мешканці нашої громади. Ми продовжуємо наш діалог із громадою, традиційну рубрику. Незважаючи на те, що міський голова буває в відпустці і зараз також знаходиться, ми знаходимо час, аби приділити відповіді на запитання і опрацювання тих моментів, про які ви пишете. Їдемо. Денис, пане мер, ви не так зрозуміли про світильники кулі біля Уберні, вони не демонтовані, просто одного разу був шквальний вітер, обірвало провід, такий їх живив, може те самі переконатися, під'їхавши до УБРу. Дамо завдання Комунгоспу, але ви, пане Денис, можете спокійно звернутися до Комунгоспу, є відповідна енергослужба і вони обов'язково вам допоможуть. Юля, чому нема в долині ТРО? Де безпека в місті? Пані Юля, в принципі, то ТРО і безпека – це різні речі. Територіальна оборона має свої завдання, які визначені законом, і це завдання пов'язані із Збройними силами України, а безпека в місті – це питання правоохоронних органів і поліції. Якщо є якісь питання щодо безпеки, будь ласка, звертайтесь в поліцію. Наша територіальна оборона виконує завдання відповідно на фронті. Денис, дякую за пропозицію працювати в Комінгоспі, але я працюю вже на іншій роботі, маю спеціальність електрика. Прогулюючись містом, бачу наявні проблеми і вам повідомлю. Цілий день працюю, тому дзвонити навряд чи часу, а от вечором після роботи написати тут простіше. Добре, якщо простіше, то простіше, але можна і в Комунгосп написати, проблем немає. Тобто, зрозумійте правильно, міський голова може і займається всіма питаннями в громаді, але є відповідні служби, є відповідні люди, які отримують за це заробітну плату, що входить їх безпосередні обов'язки. Дивитися за кожним світильником якось не просто голови. Наталя, коли по селах будуть включати вуличне світло, не тільки в місті, там також живуть люди. Я так розумію, вже питання не актуальне. Ми вмикаємо по селах. Олександр Дорошенко, дякуємо за корисний діалог з громадою. З настанням весни відкрилися вибоїни в асфальті в центрі міста, зокрема по вулиці Грушевську біля Філіп Родбанку. Проїзд до парковки має катастрофічний стан і там нема змоги проїхати. Ні роз'їхатися автомобіль, ціна питання 30-50 тисяч. Тому що в цій двохповерховій будівлі розташовані кількадесят офісів, підприємців, телемайстерня. Врахуйте, будь ласка, зробіть це в 23-му, це не периферія, це обличчя громади. Дякую, Олександр. Вже почалася дискусія, в тому числі і в соціальних мережах, щодо ремонту доріг. І в місті, і по селах громади. І це дуже добре, що люди активні, небайдужі, але є певні часові рамки, температурні. Розумієте, що взимку проводити ремонт доріг не дуже просто. Ще передають приблизно тиждень часу, де температура буде близька до нуля або нижча вночі. Після тижня вже буде потепління і ми будемо проводити ремонт доріг. На щебінь і емульсію, якими буде працювати наш Комунгосп, вже оголошено тендер, буде закупівля і доставка в долину. Відповідно, ми маємо установки, ми їх обслужили, підготували до періоду робіт і буде Комунгосп робити. Що стосується ремонту доріг асфальтом, на сесії декілька днів тому ми виділили значну суму коштів, близько 15 мільйонів, на ремонт доріг в нашій громаді. Відповідно, буде також проведена процедура закупівель, є законодавство, яке передбачається, укладені договори із виконавцями робіт, тому що ми не маємо ні там асфальтного заводу, ні асфальту, ні техніки щодо його укладання. Це буде робитися стороннім підрядом. Відповідно, коли ці всі процедури будуть проведені, я хочу, щоб це було максимально швидко, десь до місяця часу, можливо, півтора. Це як справиться управління благоустрою та інфраструктури. Сьогодні з самого ранку, ще перед 8 годиною, я нараду провів із керівником управління. Доручення також дав, щоб максимально пришвидшити цей процес.
В нього є також завдання зараз проїхатися по місту, визначити всі критичні ділянки. Ну, ми знаємо, окрім описаних тут, там і до лікарні вибоїни, і тут біля Просвіти, поворот до будинку культури, біля нашого краю і багато інших місць, які треба. Біля церкви Серця Ісуса і Марії, біля церкви Андрія Первозваного. Це тільки те, що ми там зранку проговорювали, є і інші місця. Тому опрацьовуємо, проводимо процедури закупівель, укладання договорів на виконання робіт і будемо робити ремонт. Що стосується населених пунктів нашої громади, окрім міста, де потрібно зробити? Ну, в місті обов'язково ми ще доробимо вулицю Шептицького і Васюка. Половину ми зробили в минулому році, другу половину закладені кошти на цей рік. Також ряд інших вулиць. Щодо сил громади, найбільше, так, розгорнута відповідь на питання виходить. Найбільше будемо приділяти уваги, найбільше суми спрямовувати на найгірші дороги. Зрозуміло, це напрямок Долина-Велика Туря. Ми передбачили з місцевого бюджету на співфінансування ремонту цієї дороги 6 мільйонів 600 тисяч гривень. Я отримав запевнення вже про виділення мінімум 8 мільйонів гривень з обласного бюджету. Тут подяка голові обласної військової адміністрації, пані Світлані Онищук, за таку позицію. Я переконаний, що цією значною сумою ми зможемо зробити багато ділянок доріг туди долина Велика Туля. Зрозуміло, є і погані дороги в напрямку Грабова, долина Грабів, в напрямку Солокова-Якубова, також будемо робити. Андрій, пане мер, коли вже вуличне освітлення буде працювати до 23-ї? Важко мені відповісти. Зараз ми визначили, що воно буде працювати не з приблизно з 20-ї до 22-ї години. По мірі там зміни світлового дня ми будемо регулювати це. Вероніка, добрий день. Як можна попасти у міську раду на роботу і на яку посаду? Не тільки в міській раді, а в інших, місцях з роботою зараз не дуже просто, особливо в воєнний період. Ми у минулому році зменшили свою чисельність, апарату і структурних підрозділів міської ради більше як на 20 чоловік. Приблизно 10%. Тому, на жаль, зараз такий період, що з цим дуже важко. Бог добрий, завжди так не буде. Будуть кращі часи, то звертайтеся. Резюме можна подати в будь-який час. Воно ляже і буде очікувати своєї черги. Лілія, доброго дня. Знову звертаюся до вас від імені жителів вулиці Данила Галицького на рахунок відновлення маршруту по об'їзній вулиці Данила Галицького, зупинка магазин «Соянка», особливо з 8-ї та повернення рейсу до місця призначення о 16-й, зупинка Малезинського. На даний момент курсує тільки один маршрут, 8.15. Дякую за розуміння, чекаю обґрунтованої відповіді. За наявною в мене інформацією, вже відновлено такий маршрут, питання врегульовано нашими працівниками управління економіки. Лілія, чому в європейських країнах діти, які навчаються в навчальних закладах до 16 років, їздять в громадському транспорті безкоштовно, у нас ні. Якщо ми наближаємося один крок до Європейського Союзу, то, на мою думку, потрібно щось змінювати як в громаді, так і в державі, особливо дбати про майбутнє наших дітей. Абсолютно вірно. Ще, якби в нас війни не було, та, як в європейських країнах, то би було набагато, напевно, легше. Ми приймаємо рішення щодо там пільгових категорій, де громада компенсує, перевізникам проїзд цих пільгових категорій. Будуть у нас ресурси, обов'язково включимо це і дітей. Щодо освітніх закладів, за законом, і так є, ми здійснюємо довезення учнів до тих закладів, які мають певну зону обслуговування. Тобто, якщо там школа А має зону обслуговування такі-то вулиці або такі-то населені пункти, відповідно, ми за законом туди довозимо. І тут немає проблем з цим.
Інше питання, що батьки іноді хочуть дати свою дитину в інший навчальний заклад, в іншу школу, з іншою територією обслуговування. Ну, вибачайте, це тоді питання батьків. Ви можете, маєте право дати дитину навчатися в будь-який навчальний заклад в межах України. Але це вже питання батьків, як її туди довести. Ми прийняли рішення, ми закріпили за навчальними закладами зони їх обслуговування і наш обов'язок, і ми здійснюємо довезення в межах цих зон обслуговування. Іван, будете йти на другі вибори? Я не думаю над цим питанням зараз. Зараз я працюю. А виборами, ну, займатися можна в період виборчої кампанії. Олексій, а чому сирена коштує 250 тисяч? Що за такі гроші? Звичайно, сирена коштує 10, ну максимум 20. На 250 тисяч в долину стане обставити ними. Будь ласка, Олексій, приходьте у міську раду, дайте комерційну пропозицію, і ми обов'язково за таку ціну купимо 10 сирен. Але це, ну, так би, прийдіть з документами. Микола, чому одного дня вуличне освітлення світило до 21-ї, а на наступний до 21-ї, хоча говорилося до 22-ї, також наша комендантська година, чому не до 23-ї, чи старається на всьому економити? Пане Микола, можливо, це був той період, коли я оголошував, що буде проведено тестування, скільки світильників світить, як працює апаратура, тому що довгий час воно не вмикалося, і розумієте, є породнє старіння, є там десь поржавіло, інші моменти, які стосуються комутуючої апаратури. Можливо, з цим було пов'язано. Олег Мельник, відколи у ЦНАПі роздають повістки, хіба це законно? Ніхто у ЦНАПі ніякі повістки не роздає. Є обладнані робочі місця, де йде добровільний набір в гвардію наступу. На це питання я відповідав і по радіо. Тому це ніякі не повістки, ніхто не може і не роздає в ЦНАП ніяких повісток. Будьте спокійні. Максим, добрий день, пане мер. Сьогодні працівники обрізали дерева в подвір'ї Грушевського 28-30. Напевно, для того, аби встановили ті дві опори вуличного освітлення, які так не поставили через гілля дерев. Будемо дуже вдячні вам, якщо комунальники дороблять освітлення, бо ви обіцяли мешканця і депутат. Макаляр говорив нам, що треба поставити ще дві опори, тому зараз є світло нерівномірне в подвір'ї. Дякую. По мірі можливості ми максимально будемо старатися зробити комфорт для наших жителів, не тільки в тому дворі, а й в усіх. Юрій Петрухін, з вашого дозволу два запитання. Перше, планується смуга тільки злітна чи злітна посадкова, а друге, чи буде міжнародне литовище чи лосень місцевого значення. Ну, я так зрозумів, це питання більше, ну, таке, аби зачепити там голову, і воно не стосується, так би, предмету. Тепер серйозно. Щодо злітно-посадкової смуги чи можливого майбутнього колись аеродрому чи аеропорту. В Європі, в цивілізованому світі, важко собі уявити місто, нормальне місто, яке не має авіаційного транспорту, яке не має там аеродрому чи бодай злітно-посадкової смуги, для того, аби можна було працювати в цих напрямках. Які ці напрямки? Ну, перше, як вже згадано, це будь-які речі, пов'язані з переміщенням. Та? Чи міжнародним, чи тут по Україні. Значить, це і бізнес-середовище, це і сільгоспроботи, це і туризм, це і санавіація, і інші речі. В кінці 2021 року в Харкові відбувався великий форум, який називався «Велике будівництво, авіація, туризм». Там держава в лиці прем'єр-міністра України декларувала свою, так якби, прихильність до розвитку цієї галузі, до необхідності. У нас декілька років під гідою великого будівництва проводяться різні речі. Перше, це було вкладання коштів в
лікарні, в приймальні відділення, в тому числі і в Долинську. Другий напрямок наступні роки був ремонт доріг. Тобто велике будівництво було спрямовано на ремонт доріг. В кінці 2021 року очікувалося, що 2022 рік стане роком розвитку авіації, в тому числі малої авіації, в тому числі малої авіації в Карпатах. І там були задекларовані декілька цілей, і була навіть підписана угода із Airbus. Цілі стосувалися розвитку туризму, цілі стосувалися підтримки вітчизняного авіабудівника і стосувалися також розвитку авіаційної інфраструктури. Вони були декларовані, тільки війна перешкодила реалізації цих завдань. Переконаний, що держава повернеться до цього після війни і обов'язково цей розвиток буде. Ми не маємо пасти задніх, маємо декларувати також свою готовність рухатись в цьому напрямку, тому що весь цивілізований світ в цьому напрямку рухається. Звичайно, це неможливо робити під час війни. Та і я би хотів, і напевно так і буде, щоб такі проекти реалізовувалися або за державні кошти в рамках великого будівництва, або за кошти приватних інвесторів, як це реалізовано в інших громадах, навіть нашої області. Любов Євстахівна. Ну, питання стосується ТСМ злітно-посадкової смуги. Я надіюся, я відповів. Ігор Соболевський. Яка доля готована Долинщині та долинянам? Чому ми досі не розвиваємося як туристичний чи гірськолижний рай? Питання дуже велике, стосується воно можливого будівництва в долині задекларованого лісопереробного підприємства на території позаду колишньої бавовняно-придільної фабрики, там, де планувалася друга черга. Уже більше 20 років та ділянка просто стоїть пусткою. Всі, хто бував там, бачив, ну, міг оцінити той котлован, де нічого не робиться, ніякої діяльності не проводиться. І, на превеликий жаль, досі жоден інвестор не зацікавився тою земельною ділянкою. До міської ради звернулися потенційні інвестори щодо прийняття рішення оголошення цієї ділянки, право оренди цієї ділянки на земельних торгах, як це передбачено законодавством, відповідно, міська рада буде розглядати. Розглядала минулого разу це питання, воно не набрало необхідної кількості голосів, написана повторна заява і буде розглядатися питання завтра. Якщо ми хочемо, а всі так декларують гарно, щоб приходили в громаду інвестиції, щоб був інвестор, відповідно, ми маємо створювати умови і мікроклімат для того, аби ці інвестори заходили. Зрозуміло, що у нас стратегії громади задекларовано, записано, і я обов'язково цього, так би, це повністю підтримую, щоб будь-яке виробництво, яке приходить в громаду, не було шкідливим для навколишнього середовища, для екології. Пан Ігор, і багато я вже читав різних коментарів в соцмережах, в тому числі, порівнюють там, що от прийде підприємство, таке як Кроно, чи там Уніплит, і так далі. Ну, мені здається, це свідомі маніпуляції. Ніякого шкідливого виробництва бути не може. Це ніяке не плитне виробництво, без клеїв, без хімії і так далі. Я розумію, там певних підприємців, які бояться конкуренції, яким конкуренції не потрібно, яким добре жити в умовах безконкурентного середовища. І тому, напевно, така реакція. Більше скажу, я взяв дані в нашому управлінні економіки щодо кількості підприємців чи суб'єктів, скажімо так, господарської діяльності в цій сфері, в сфері деревообробки. В долині таких є 23. Ну і вони, відповідно, здійснюють свою діяльність і сплачують певні платежі.
ну, у вигляді податків місцевих, зборів і так далі. От якщо взяти і просумувати всі платежі, от всі-всі-всі, які ці суб'єкти, 23 суб'єкти сплатили до бюджету територіальної громади, там податок з доходів фізичних осіб, там наймані працівники, зарплати, податку там нерухомість, за землю і так, і так далі. І це все зібрати в суму, то в 2021 році ці 23 суб'єкти сплатили, боюсь помилитись точно, ну трошки більше, як 1 300 000 гривень. В 2022 році сплатили, ну трошки більше, як 1 700 000 гривень. Ви самі, шановні жителі, можете оцінити, що така галузь, як деревообробка, в громаді 23 суб'єкти і всіх-всіх-всіх видів податків заплатити 1 700 000, чи в середньому там за 2 роки по 1,5 мільйона в рік. Ну, давайте ви оцінку. Я вважаю, що люди, які працюють в громаді, заробляють і хочуть далі працювати, мають добросовісно відноситись до тої самої громади. Платити дійсно всі податки, оформляти людей на роботу, які працюють, не уникати там одного, другого, третього, відповідно, напевно, буде і ставлення інше. Тому це, звичайно, будуть розглядати депутати і приймати рішення їм, і виходити з оцих міркувань. З одного боку, це місцеві підприємці, місцеві жителі, місцевий бізнес. А з другого боку, звичайно, інвестиційна привабливість міста, надходження, збільшення, раціональне використання земель, плату і за землю, і, ну, і там декларується біля 400 людей, які будуть працювати. Чесно кажучи, я не вірю в таку цифру відразу, але навіть якщо 100 робочих місць, для громади 100 родин будуть мати там забезпечення, заробіток, білу зарплату, не в конвертах. Ну це дуже багато і це дуже добре. Тому всі зацікавлені обов'язково прийдуть на сесію, обов'язково буде дискусія, і це добре, що буде дискусія. В ній знайдеться, я переконаний, раціональне зерно. Ось така моя відповідь. Інна Шевченко, добрий день. Питання по адресі вулиця Грушевського, 5, чому не обрізаються останні роки каштани напроти будинку? Звернемося до комгоспу, мені зараз важко відповісти на це питання. Доручимо, з'ясуємо. Ми цього року, ну, практично цілу зиму, наші працівники займалися обрізкою, кронуванням дерев. Не тільки в місті, а в селах нашої громади. Багато років такого не робилося. Слава Богу, погода нам дала можливість там менше прогортати сніг, а більше зосередитись на таких, ну, речах. Обрізки дерев, кущів і так далі. Зрозумійте, що до громади, до міста додалося ще 21 село, і всюди зробити так, як люди бажають, ну, дуже непросто. Але ми зробили багато цього року і продовжимо цю роботу в наступні роки. Лілія, що буде на Вовно-Придильній? Реставрується будівлі прямо зараз. Ну, якщо будівлі є у власності приватні, так і є, і вони реставруються, чи відновлюються, це дуже добре. Значить, бізнес туди заходить і буде працювати. Вони будуть використовуватися однозначно за цільовим призначенням, якщо це земельна ділянка була відведена для певного виду робіт, це для певної сфери і будівля, то вони так і будуть використовуватися. Оксана, скільки ще має загинути, травмуватися людей на пішохідних переходах, щоб ви, пане мер, звернули на них увагу? Перше, це освітлення. Чому гаразд ставив прожектори над пішохідними переходами, а ви цього не робите? Друге, це світлофори, особливо на Р-21 і Н-10, коли будете реагувати? Ніхто не забирав освітлення з пішохідних переходів. Всі, які були поставлені освітлення, вони чудово працюють, і слава Богу. І в майбутньому, коли будуть нові пішохідні переходи, обов'язково вони будуть освітлені відповідно до вимог державних нормативів, стандартів і так далі.
Що стосується доріг, вказаних вами, Р-21 Долина Хуст, це дорога регіонального значення, і Н-10 туди до Стрия. Ці дороги є на балансі і у віданні служби автомобільних доріг області. І будь-які роботи, пов'язані там з пішохідними переходами, освітленнями, безпекою і іншими речами, належать до сфери управління служби автомобільних доріг області. Так, людям це важко зрозуміти, бо це ж є місто, є міський голова, і він має відповідати за все. Неважливо, чи це регіональні дороги, національні, місцеві, комунальні. Все має відповідати міський голова. Це людям так простіше. Але насправді будь-який об'єкт має там свого власника, чи має балансоутримувача, і цей балансоутримувач відповідає за стан, за безпеку в тому числі. Ми зверталися вже до служби автомобільних доріг області щодо влаштування острівців безпеки по Р-21. Транспортний потік, відколи відремонтували дорожнє полотно, зріс приблизно в 30 разів. І це, звичайно, виклик для безпеки і для нас в тому числі. Ми звернулися до служби автомобільних доріг, розроблена схема, але ми не можемо там проводити якихось робіт, бо дорога не на нашому балансі. І будь-яке використання коштів туди рахується як нецільове використання коштів. Приходять хлопці в погонах, і можна зразу піти. Місця не дуже віддалені. Тому ми звертаємося до балансоутримувача. На сесії це питання також піднімалося. Я прикладу максимум зусиль, аби покращити безпеку.